Не катастрофа, ще раз, але доведеться певні обмеження по електроенергії. Я Олексію, думаю, ну зараз... то знову прикрути, да, оця буде? Воно, вибачте, давайте правду говорити людям зараз, бо мене, знаєте, це дратує. Я не мов би в опозиції, мені вигідніше було б зараз валати уряд, всі там не провівся. Ну якщо вся Європа сьогодні готує своє населення, Англія, Німеччина, Швейцарія, Франція на 15% скоротити споживання. Не тільки населення, і бізнес, і комерс, бюджет, і все. Але якщо в них менше на 15% ресурсу, то треба його на 15% заощадити. І в цій ситуації, ви праві абсолютно, уряд буде зобов'язаний разом з місцевою владою робити якийсь сценарій прикрути. Інша річ, що це треба спокійно пояснювати людям.